Prawy luci kluczyk, prawy luci kluczyk, serdeńko zamknuty. Kogo ja lubiła, kogo ja lubiła, daj Boże za buty, daj Boże za buty. Wróci kluczyk, serdenko zamknuty. Kogo ja lubiła, daj Boże za buty. Kogo ja lubiła, daj Boże za buty. Hej, tam seret pola, wyrosła to pola. Spytał mnie, szukaj, piłko ja mam pola. Spytał mnie, szukaj, tylko ja
malowali, że do twoich miłych liczok piłko krasy dali, że do twoich miłych liczok piłko krasy dali. Ne diable, reman heli sleba, bo do moich miłych liczok piłko krasy treba. Bo do moich miłych liczok piłko krasy treba. Tu masz krasu, kryma i do czasu. Masz tyle cienko dumene, krymaj go promene. Masz tyle cienko dumene, krymaj go promene. Kamyczko, żal mi tja, obiecali mi tja, a tepер mi повідають, що mi tja не дають, а тепер mi повідають, що mi tja не дають. Kamyczko, budu wspominaty, budu ja moja myła, w swoim sercu maty. Budu ja moja myła, w swoim sercu maty. Дорогенькі, перед вами виступить Ладунець, так? Ладунець з Києва. Він народний фольклориста, заśpiewa пару пісні і заграє на дримбі. Запрошуємо. Дякую. 1-2. Я зараз спробую вам показати, наскільки різноманітна українська культура, власне, співоча, музична, і продемонструю різні традиції Полісся українського, це північ України, Полтавщини, Волині, Закарпаття, Гуцульщини. І почнемо ми з Полтавщини. Ой, нема гірш нікому, та як ті сиротині. Ой, ніхто й не пригорне при лихій годині. Ой, ніхто й не пригорне при лихій годині. Ой, не пригорне батько, дай не пригорне мати. Ой, хіба ж той пригорне, що думає брати. Ой, хіба ж той пригорне,
що думає брат. Ой, налетіли гуси, та й здалекого краю, ой, сколотили його воду в тихому Дунаю, ой, сколотили воду в тихому Дунаю. Ой, бодай же ви дай з пір'ячком пропали. Ой, як нас молоденьких та й розпарували. Ой, як нас молоденьких та й розпарував. Ой, забувся далі, зараз згадаю. Ой, як дякую. Ой, як ми кохалися, та як чорна, та як голубів пара, а тепер розійшлися. Ой, як чорна я хмара, а тепер розійшлися, та як чорна я хмара. Ой, як ми кохалися, як горобці й острігесі, а тепер розійшлися, як туман по лісі, а тепер розійшлися, як туман по лісі. Да і все. Дякую. Дуже дякую. Насправді, ви розумієте, що це Полтавщина, етнографічна Полтавщина, хоча це Київська область, майже поруч з Києвом, це Бориспільський район, козацьке село Вороньків. Це така традиція, багатоголоса вона, тобто співається щонайменше в 3 голоси, а то і в 4, і в 5, отакі пісні козацькі. А зараз я хочу показати вам пісню, яку ви всі знаєте, думаю, заспіваєте, але також особливий варіант, здається, з Перечинського району Закарпатської області. Тому співайте зі мною. Я думаю, всі її знають. Коли я рукавав, гей, мила шаття прала, коли я рукавав, гей, мила шаття прала, я їйся поклонив, царара, я їйся поклонив, а вона заплакала. Я їйся поклонив, царара, я їйся поклонив, а вона заплакала. Не плач, міла, не плач,
заплачеме двоє. Не плач, міла, не плач, заплачеме двоє. Як будуть різати, царара, як будуть різати волосічко моє. Як будуть різати, царара, як будуть різати волосічко моє. Волосічко моє тако кучерявой, волосечко моє тако й кучеряво. Чомуся не найдеш, царара, чомуся не найдеш ворочеві пару. Чомуся не найдеш, царара, чомуся не найдеш ворочеві пару. Тепер давайте попрошу всіх разом. Всі разом. Давайте. Коли я рукава, гей, мила шаття прала. Коли я рукава, гей, мила шаття прала. Я їйся поклонив, царара, я їйся поклонив, а вона заплакала. Я їйся поклонив, царара, я їйся поклонив, а вона заплакала. Дякую. Насправді, я думаю, в кожному селі був свій варіант навіть цієї пісні, коли я рукував. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тобто у кожного своя відмінність, але коли вже з'явилось радіо, телебачення, то багато народних пісень, вони стали спрощуватись. І тому всіх закликаю їздити ще по селам, по бабусям і записувати, вивчати ці унікальні варіанти. Так що ось так. Так, а зараз, якщо ще дві пісні можна мені, да? Це буде відома пісня, але це буде пісня, як співала моя бабуся в Овруцькому районі Житомирської області, хоча б трішки. Це Полісся, це майже біля Білорусії. Тумане яроме, тумане доліною, туман яром, туман доліною. За туманом нічого й не видно, за туманом нічого й не видно. Толіко є видно, є дуба є зеленого, тілько й видно дуба й зеленого. Под тим дубом криниця стояла, под тим дубом криниця й стояла. Тої криниці дівка воду брала, той криниці дівка воду брала, да є втопила й золоте ведерце, да є втопила золоте ведерце.
засмутіла, козакове серце засмутіла, козакове є серце. Ой, хто же той є ведереце достане, ой, хто ж той ведерце гей достане, то є зо мною на рушничок стане, той зо мною на рушничок стане. І так далі. Дякую. Ще допомогли співати. Звичайно, на Поліссі співають і так, це називається хатній спів, тобто в хаті тихенько, коли діти сплять вже, коли вся родина лягла спати, а ну, от бабуся вночі вишивала, і так вона вміла співати, я навчився. А і я ще покажу якийсь зразок давніх пісень обрядових, там от так співають. Ой, не будеш, моя мила, дай помінь, ей, то життя. Як я пойду, ю солдаті, дай на сім, год сложите. Ой, не буду, мой миленький, ой, їй Богу, ой, не буду. Да ти за гору, я за дрогу, дай об тебе, ей, забуду. І так далі. Це була веснянка. Зараз покажу вам Гуцульщину, як співають і грають. Це дримба зроблена в селі Брусторів Косівського району. Ще роблять подекуди майстри, так що так грають. О. Є запасна. Вийшов їй до Єлени, там стріляли в мене. Я й сховався за явора, за листі зелене. Я й сховався за явора, за листі зелене, щоби куля з револьвера не трафила й в мене. Пойшов їй до Марічки, темненької нічки, а я юпав кропиву та й умер без свічки. А Марічка добра була, на мене дихнула, через чісок невеличкий дощі вернула. І ще вам покажу
Вже, мабуть, треба звершувати. Мар'яна, вже завершую. Так. Українські йодлі. От 2 тижні тому ми їздили всією родиною в Швейцарію, у нас там куми з'явилися. І там в них в селі, в горах, ну, там, де наша подруга вийшла заміж за швейцарця, співають оці ж йодлі за столом. Також в них проблеми виявляються такі самі, як і в Україні, ну, і в Польщі, що традиція зникає. І виявляється, що в Україні є схоже, також пастухи в Хустському районі, фольклористи записали, це не мій запис, бо все, що ви чули, це я записував в експедиціях, а це, здається, Михайло Хай записував з Олегом Бутом. От вони знайшли такий зразок, от я вам зараз продемонструю, правда, то було з награванням на флоярі. Коломийка. Куди луці навернути? Трава й погоріла. Та й навернай понад село. Вимлюка й виділа. Ой, пасить, вучкей, пасить, не буйтеся, вовка, а я пойду додому, бо й болить головка. Ось такий зразок. І на завершення я пропоную, це буде пісня з Київщини, Таращанський район, щоб ми разом її заспівали. Там дуже легко. Будете підспівувати? Добре. Пісня про річку. Тихо, тихо, Дунає воду несе. Тихо, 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 Дунає воду несе. Тихо, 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 Дунай воду несе. А ще є тихше, дівка косу чеше. А ще й тихше, дівка косу чеше. Назриває, на воду кидає. Назриває, на воду кидає. Пливе косо понад берегами. Пливе косо понад берегами. А я піду темними лугами. А я піду темними лугами. В темнім лузі козак молоденький. В темнім лузі козак молоденький. Під козаком коник вороненький. Під козаком коник вороненький. Сидить собі, у скрипочку грає. Який співак гарний. Сидить собі, у скрипочку грає. Струна є струні, стиха розмовляє. Струна струні, стиха розмовляє. Немає краю тихому Дунаю. Нема краю тихому Дунаю. Немає спиннику вдовиньому синку. Нема спинку вдовиному синку. І звів зума молоду дівчину. І звів зума молоду дівчину. А і звівши на коника сівши. А і звівши на коника сівши. Прощає душа, тепер не боюся.
боюся. Прощай, душа, тепер не боюся. Де поїду, то там оженюся. Де поїду, то там оженюся. Де поїду, там пришиють квітку. Де поїду, там пришиють квітку. Тобі, дівко, накинуть на мітку. Тобі, дівко, накинуть на мітку. Як накину, то й буду носити. Тебе, дуреня, не буду просити. Тебе, дурня, не буду просити. Ой, заревела корова в оборі. Ой, заревла корова в оборі. Заплакала дівчина в коморі. Заплакала дівчина в коморі. Ой, заревела корова з телятком. Ой, заревела корова з телятком. Заплакала дівчина з дитятком. Заплакала дівчина з дитятком. Та й все. Дякую. Велика подяка. Дорогі друзі, я також хотів висловити слова вдячності від Києва, від України за підтримку ту, в першу чергу, молитовну, духовну, яку ви зараз в ці важкі часи надаєте для, власне, великої України. І не тільки, власне, українцям, які діаспорянам, але і полякам, і іншим, власне, хто підтримує Україну зараз в цей час, хто підтримував на Майдані в час Революції Гідності. Велика вам вдячність, і ми будемо безмежно дякувати завжди. А в другу чергу, звичайно, з матеріальною підтримкою, яку ви надаєте, це дуже безцінно зараз. І ці автомобілі, і одяг, і ліки, які йдуть на фронт московсько-української війни. Дякую, пишаємося, бо ми того варті. Слава Україні! Милував, Янічко, гонка на оке.
Kapora, kapora, na kapore rengel, kapora, kapora, na kapore rengel, zahavi mnie fraje, to wielki figiel, zahavi mnie fraje, to wielki figiel, zahavi mnie fraje, jak ja domu rada, zahavi mnie fraje, jak ja domu rada, nie budu chodila, jak kuzeczka blada, nie budu chodila, jak kuzeczka blada. Буду я ходила, як ружа червена, буду я ходила, як ружа червена, všetky будуть знати, že нема фраєра, všetky будуть знати, že нема фраєра. Немам я фраєра, але собі найду, немам я фраєра, але собі найду, však ja dneska večer kolkom zajdu, však ja dneska večer kolkom zajdu. Raz, dwa, tre, kapora, kapora, na kapore rengel, kapora, kapora, na kapore rengel, zahavi mnie frajer, to wielki figiel, zahavi mnie frajer, to wielki figiel.
Я не хочу тебе знати на своє голову.
Ой,
Дякую.